Хочу розкрити вам секрет комунікації. Це є головна фішка спілкування. До прикладу, коли ви є на переговорах, ви повинні бути в такому стані, в якому вам не важливо, чи ви виграєте, чи ви програєте. Те ж саме, коли ви хочете пройти співбесіду. Ви маєте бути в такому стані, будто вас вже чекають в 100 різних місцях. І цій людині вигідніше вас взяти, ніж ви просто підете далі. Те ж саме на побаченні, коли ви хочете сподобатись чи дівчину, чи хлопцю. Ви маєте бути в такому стані, коли вам взагалі не важливо, чи ви сподобаєтесь цій людині. Тому що коли ми намагаємося щось зробити, ми насправді просто тільки намагаємось, але не робимо цього. Ми мутушимося, ми напружуємось, і загально це дуже сильно помітно вашому співрозмовнику. І ми на це все витрачаємо енергію. Але коли ви розслаблені, спокійні, то ваша природна енергія вона циркулює в правильних ритмах. Тобто у кожної людини є ця індивідуальна харизма. І коли ви входите в цей стан, у вас все дуже легко виходить. Тому візьміть собі це на замітку.